Влаштуватися на роботу – нелегка справа. Конкуренція шалена, а більшість кандидатів навіть не доходить до етапу співбесіди. Тож правильно написане резюме – це ваша візитка, перепустка на співбесіду до омріяної роботи. Про те, як його писати, де робити акценти і на що звертають увагу роботодавці – дивіться у сюжеті Наталії Макогон. Поліна у пошуках роботи вже кілька місяців. Розказує, що писати резюме для неї справжній стрес. Ми вперше писати доволі складно, так як в школі нас цьому не навчили, в університеті нам показали один раз і то мільком. Тому прийшлося все само шукати в інтернеті, ізучати цю тему самою по шаблонам, які я знаходила. Проте запросити на співбесіду її ніхто не поспішає. На жаль, ніякого фідбеку не було, так як... Наверное, я так думаю, что резюме мое не совсем подходило под их параметры, потому что это был мой первый опыт. Хотелось бы узнать, как дальше писать резюме. Тож ми відправилися до фахівця з підбору персоналу, щоб дізнатися про розповсюджені помилки, яких слід уникати у резюме. Самая большая, по моему мнению, ошибка – это не указывать обязанности в резюме и не расписывать их, поскольку это основной момент, на который обращает внимание работодатель. Если же у вас мало опыта або совсем его немає, акцентуйте увагу на освіті. Делать акцент на образование, возможно, на высшее образование, которое у вас есть, на курсы, которые вы проходили, возможно, тренинги, либо вебинары, которые просматриваете. Проаналізувавши резюме Поліни, ми з'ясували, що необхідно змінити фото на більш офіційне, детальніше розписати досвід роботи та особисті якості. Ні, тут чіткої структури резюме, виділені основні пункти, але резюме по блокам не розбито. Це перша рекомендація – зробити блоки в резюме, окремо вказати контакти, окремо опит роботи. Тож ось декілька порад від фахівця. Діліть резюме на блоки – контакти, освіта, досвід та навички. Краще надсилайте резюме у форматі PDF. Оформлення також важливе. Якщо ви влаштовуєтесь на творчу роботу, то підходьте до цього креативно. Використовуйте кольори, графіку. Якщо ж це більш серйозна професія, то й резюме повинно бути відповідне. Такі пункти, як сімейний стан і повна адреса, доречно вказувати при працевлаштуванні у державні структури. Якщо ви хочете вирізнитись, то напишіть мотиваційний лист. Чому саме ви ідеальний кандидат? Резюме показує вашу цінність як фахівця. Воно повинно чіпляти увагу роботодавця. Я обрала б саме це резюме, тому що, по-перше, тут видно чітко фотографію, і я розумію, що це за людина, як вона виглядає. Мені воно більше подобається тим, що тут в досвіді роботи конкретно вказано, що людина робила поетапно, тому що тут мета, ну, в принципі, мета у нас у всіх одна – це отримати роботу, давайте відверто. Тому це не те, що першочергово потрібно вказувати. Ну і, звичайно, щоб справити гарне враження на співбесіді, потрібно бути доброзичливим і впевненим у своїх вміннях. Тому що роботодавець хоче отримати не тільки професіонала у своїй справі, а й кандидата, який може стати частиною команди. Що не секрет, якою б не була людина, яким би професіоналом, якщо вона нам не імпонує, ми її, відповідно, не беремо до себе у команду. Тож, якщо оформити резюме згідно з порадами і бути максимально чесним, то у вас є всі шанси отримати омріяну посаду. Наталя Макогон, Кирило Шапарь. Новини «Правда тут».